У Миколаєві близько 2 години ночі пролунав вибух у банку «Південний». Рвонуло у відділенні на розі Центрального проспекту і вулиці Друга Слобідська. За попередніми даними, невідомі заклали вибухівку під двері будівлі. Вибуховою хвилою понівечило ганок і вікна установи. Також вибило шибки у сусідньому будинку і вітрини магазинів. Всю ніч на місці працювали експерти вибухотехніки. Поліція і працівники відділення банку поки що утримуються від коментарів. За попередніми даними, у самому відділенні нічого не вкрадено. Всі пломби на внутрішніх дверях цілі. Нагадаю, за останній рік це вже четвертий підрив відділень цього банку по Україні. Торік таких 2 вибухи були у Херсоні і 1 в Одесі. Пахнуло, затрусило всю кровать. Слышу, только стекла посыпались, и взрыв сильный. Вот, я быстро к окну, сначала подумал, что в доме где-то газ взорвался. Вынесло, получается, внутренние окна, наружные остались целые. Это, видать, из-за того, что форточка была открыта, оно сквозняком, наружные остались, а внутренние полетели, у меня прямо посреди квартиры лежали окна.